Ви вже зацінили нову каву в Starbucks? Дивіться, по-чешськи це буде моха, а по-англійськи навіть боюсь це говорити. Наскільки він відповідає якимсь іншим європейським паркам, таким як у Відні, наприклад. А ще у нас дуже тепло на вулиці, і от така краса у нас тут, гарні дерева. Магнолія, як видно. Пінь. Ставте вподобайку, підписуйтесь, жмакайте там щось в коментарях. Ось так виглядає вхід, ось така здоровенька черга. Вона ж туди. В будній день тут вхід безкоштовний, але в вихідний коштує 30 коруночок. І ось така черга зібралася. Зараз постоїмо трошки. Відстояли ми аж рівно одну хвилинку, тому що підійшов до нас дядько і запропонував квитки, які він не використовував, за ту саму ціну продати нам, тому ми взяли два квиточки і все. І вже зайшли. Візьмемо зараз лангот, спробуємо. Або лангош. Мабуть, правильно лангош. Вон така штука, вон там така. Ось такий лангош нам вручили. Часником. Лібіси ті то? Лібіси. З'їли ми лангош, було непогано. Але... Хто проти цирку без тварин? Точніше, за проти цирку без тварин. Я вважаю, що це жахливо. Це так, як експлуатувати тваринок. У нас, до речі, біля дому торговий центр, і перед Новим роком, ну, перед Різдвом, така сама фігня стояла. А він їх ще й прутиком є, підганяє. Там експлуатували поні, а тут експлуатують конячок. Ось так. Знайдемо, куди пожалітися, то треба пожалітися. Пізнаєте героя? Ось так він тепер підзароблює грошенят. Місцеве визначне місце в Празі – це покататися на фунікулярі. Ось така зазвичай тут черга, але коли дуже багато туристів, так черга буває ще більше. Місцеві люди на Петрішині відпочивають. Знайшли ми ось такий маленький палац. Кінський гарден називається. На Петрішині. Дівчатки тут пікнічок робили. А ще на днях провели опитування у чехів, точніше з'явилися результати опитування чехів стосовно людей, яких би вони не хотіли бачити в якості своїх сусідів. І найбільш вразило наркоманів і алкоголіків. Ніхто не хоче бачити біля себе, це зрозуміло. Але найбільше вразило ще трошки така нетолерантність чеських людей до громадян з інших країн. Це 30%, тобто кожен третій чех не хоче бачити громадянина іншої країни поруч з своїм житлом. Значить так, дістаємо щось, якусь штучку якусь. Якщо ви не знаєте, що це таке, то можете подивитись відео і будете знати, будете в курсі. І так, на наступний вихідний сходити в ресторан на вечерю. Ось так. Підеш зі мною на побачення? Куди? Куди? Перед виходом «Гри престолів» ось такий експонат поставили в торговому центрі. Гра «Отруни» по-чеськи буде. От. І он лютововк є. Все як треба. Білих ходаків тільки немає. Живемо себе ліванець, намаже себе повідла, а не було заваженіна.
Максим, дякую, єдинокий трик. Посипе се то з кожицовим цукрем. А дає се на то трошку сметани. Так, тодле є... Супер. Типичний чеський ліванець. Супер. Так, беремо трошки варення. А хто? Ну, їсте, їсте. Почекаємо на Саша. Саша опакує технологічний поступ. Це м'язі гумові рукавиці, аби ми тоді могли виробити про всіх. А це да? Це далі? Сметана. Супер. Готово. І я тут, і я. Все? Мотор, камера? Значить, були ми тільки що на курсах чеської мови. І ось такі ми гарні їли ладушки, це називається, ліванце. От, нам викладач приніс, і ми всі скуштували місцеві чеські оладушки.